Мої вітання усім глядачам каналу «Сім Нацсвята». Я Марина Полончак. Сьогодні 13 серпня і свої прекрасні 70 святкує Чегіль Степан Степанович із села Квасово. Ювілей – знаменна дата, пане Степане, і поспішаю вас привітати, найдорожчі серцю люди. Любляча дружина Марія, син Степан, невістка Андрейка, донька Марина, зять Іван і ваші любимі внуки – Вадимчик, Каренчик, Вікторія, Богданчик та Іванка. Милий і найдорожчий у світі, татусю, з днем народження тебе, кажуть ваші рідні. Ми тебе всім серцем любимо, цінуємо і поважаємо. І хочемо сьогодні в твоє свято побажати тобі, перш за все, міцного здоров'ячка. Удачі на кожному кроці, величезної радості у кожному дні і щастя, такого простого людського щастя. Звичайно ж, побажаємо успіхів у всіх твоїх справах та здійснення навіть найзаповітніших і найсміливіших мрій та бажань. Бажаємо зберегти і надалі завзяття і цілеспрямованість, ту життєву іскру і міцне здоров'я на довгі роки. Татку, ми щиро вдячні тобі за твоє добре і любляче серце, за такі слушні і мудрі батьківські поради. Просто хочемо попросити, будь завжди поруч, радій життю, і нехай Матінка Божа тебе оберігає. Ісус з небес здоров'я посилає на многі і благі літа. Вітаємо тебе, дорогий наш таточку, піснею. Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Землі ми з тобою одне в цілім світі.